Ми знаходимося на набережні Тернопільського ставу у парку імені Тараса Шевченка. Тут з 16-ї години триває акція «Подаруй тепло». Її організували волонтери англомовного табору «Мескот». Вони збирають гроші для дітей з геріатричного відділення Тернопільської клінічної лікарні. Яна Покора з Одеси розповідає, чому вирішили організувати акцію. Ми їздили сьогодні у госпіталь, клінічна лікарня для онкохворих дітей. Це гематологічне відділення. Там ми поспілкувалися з одним батьком, ще з однією мамою, погралися з її дитиною. У них є такі головні дві проблеми. Вони там живуть протягом декількох місяців, іноді це буває більше термін. І у них немає змоги готувати їжу дітям. Вони як мають плиту, але вона дуже довго розігрівається. З усіх чотирьох комфорок працює лише одна. Тому ми хочемо залучити людей, щоб вони пожертвували якісь гроші, щоб ми змогли купити цю плитку. І також у них є проблеми з душем, тобто там немає дверей, і дітям холодно купатися, митися, тому якщо зберемо більше, то зможемо ще купити двері до душу. Ігнатій Шаталович з міста Дніпро розповідає, у парку є декілька локацій, на яких збирають кошти. Ви можете грати в настільні ігри, можете намалювати собі тату, можете просто помалювати. І ще в нас буде виступати гурт «Видих». На одній з локацій Наталія Місюра навчає дітей плести браслети зі стрічок. Ціна від 5 гривень до 15. Це звичайні по-російські фенічки. І це звичайні фенічки, і вони дуже подобаються дітям. Це дуже цікаво. Я хотів почати щось такого матеріального, щоб давало мені згадку про цю акцію. Виступає на благодійній акції тернопільський гурт «Видих». За словами його солістки Соломії Карчевської, його створили лише тиждень тому. Виведіть боляже, як стану, якщо я встану. Ти ляжеш, ти ляжеш, ти ляжеш, ляжеш, як встану я. Ми вирішили долучитися, бо хороша благодійна акція, збираються кошти. І чому б мені в таких заходах треба брати участь і допомагати всім, чим можемо, тому ми з радістю співаємо тут. Виконуємо різні сучасні хіти, які зараз слухає молодь переважно. Організаторами акції є учасники англомовного табору «Мескот». Один з його учасників Назарій Реженко розповідає про історію табору. Це табор від Корпусу миру з Америки. Він відбувається кожен рік в різних місцях. В цьому році у нас Тернопіль. В минулому році був Миколаїв. Це англомовний табір, спрямований на розвиток англійської мови та покращення комунікаційних здібностей людей, також розкриття їх талантів та різноманітних інших можливостей. Назарій Реженко каже, англомовний табір «Мескот» у Тернополі вперше. Цьогоріч у ньому 73 учасники. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.